Бездротовий випрямляч для волосся Dreamy. Це реально дуже крутий прилад, зручний, потужний та ще й без проводів. Просто must have. Тож, якщо ви шукаєте подарунок своїй дівчині або подрузі, то дуже рекомендую ознайомитися з цим продуктом. Навушники JBL Tune Flex – це бездротові навушники, що забезпечують до 32 годин безперервної роботи. За допомогою технології активного шумозаглушення ви завжди максимально сконцентровані на музиці. Дуже крутий подарунок для справжніх меломанів. Смарт-годинник Mobvoi TicWatch Pro 5 – технологічний, зручний та стильний. Пристрій має 2 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ вбудованої, а також підтримує навігацію по GPS, понад 100 видів тренувань та підтримка безконтактної оплати. Це насправді елегантний і в той же час дуже корисний та сучасний годинник, який у якості подарунка буде надзвичайно крутим та функціональним.